Із сірої будівлі у яскраві кольори. У Васильківці, що на Дніпропетровщині, ремонтують опорну школу імені Коцюбинського. Навчальний заклад відвідують 500 учнів та 40 дошкільнят. Нині підрядники утеплюють фасад. Пізніше його обшиють різнокольоровою плиткою і розпочнуть роботи всередині. Також відремонтують стадіон та зведуть дитячий майданчик. Реконструкция начата летом, в следующем году она будет закончена, уже заменена крыша, меняются окна, начато утепление фасада, после чего мы его превратим в яркий, энергоэффективный и современный. И в течение ближайших двух недель начнется реконструкция одного из крыльев этой школы.